Привіт всім! Мене звати Роксолана Макитів. Ви на моєму каналі про Нідерланди. Я тимчасово переміщена особа, проходжу весь шлях разом з вами, розповідаю інформацію, яку знаю з офіційних джерел Нідерландів, сайтів, а також з муніципалітету. Стараюся інформацію перекласти допомогою нідерландців, також користуюсь Google Translator, якщо щось не розумію, тому що, в принципі, ми спілкуємося англійською. Зараз буде інформація про реміграцію. Кого цікавить оригінал, якраз цей документ оригінальний, ви можете написати мені в Instagram, я вам його надішлю в Директ. Отже, що таке реміграція? Реміграція – це антонім до слова «міграція», це рух населення в місцях, з яких воно приїхало. Отже, зараз будуть описані повністю суми реміграції політичної грошової підтримки населення на цю тему і кого вона стосується. В першу чергу вона стосується якраз громадян третіх країн. У мене на каналі вже є відео, хто ці громадяни і що буде відбуватися. Прошу подивитися, щоб не повторюватися, просто прикліплю, як вона виглядає. Отже, стаття буде досить велика, тому кому цікаво, слухайте. Я старалася максимально її скоротити для найбільш точної інформації. Політика реміграції передбачає, що громадяни третіх країн, які користуються захистом до 4 березня 2023 року, активно захочуть добровільно виїхати до країни походження або іншої країни за межами Європейського Союзу, де вони постійно проживають. Це робиться в такий спосіб. Щедра грошова підтримка для реміграції за компонентом поступової відмови для заохочення раннього виїзду. Пропозиція передбачає, що відповідна група громадян третіх країн отримає 5 тисяч євро готівкової підтримки на особу після виїзду, коли вони зареєструються, а тут вже уважно слухайте, на виїзд з періоду 15 листопада по 31 грудня 2022 року. Тоді буде грошова підтримка 5 тисяч євро. Якщо з 1 січня 2023 року, тоді грошова підтримка зменшується до суми 2 тисячі євро. І якщо це вже відбудеться з 1 лютого 2023 року, тоді це просто застосовуватиметься лише існуюча політична підтримка щодо повернення громадян з третіх країн. Щоб запобігти ефекту зловживань громадянами третіх країн, вони повинні бути зареєстровані в базі BRP до 19 липня 2022 року. Політика передбачає можливість повернення суми коштів при повторному в'їзді назад в Україну в Нідерланди. Метою вищезазначеної політики реміграції є заохочення значної частини громадян третіх країн, щоб до 4 березня 2023 року вони добровільно повернулися до своєї країни походження або поїхали в іншу країну за межі Європейського Союзу, де вони проживають. Політика реміграції також може бути виправлена з точки зору заощадження. І тут зараз наведена повністю цифра, яким чином це пораховано. Кожен день коштуватиме уряду Нідерландів 83 євро з 15 жовтня 2022 року. Для прикладу, громадянин третьої країни, який виїжджає 1 грудня 2022 року, отримуючи допомогу 5 тисяч євро, він заощаджує для країни 2802 євро. Як вони це рахують? 94 вони множать на 83, в них виходить 7802, вони віднімають 5 тисяч грошової допомоги євро і отримують 2802 євро, про які щойно було згадано. В порівнянні з продовженням перебування в Нідерландах до 4 березня, ці витрати є реально меншими і таким чином відбувається заощадження. Причому, що самі витрати для служби Індії, це міграційна служба Нідерландів, вони не враховані в ці суми, які щойно я вам зачитала та переклала. Водночас, не варто ігнорувати, що конкретна реміграційна політика, яка тут пропонується для громадян третіх країн з України, вона становить потенційний ризик. Щодо правової нерівності, наприклад, між переміщеними особами з України та звичайними шукачами притулку, може виникнути критика. Таким чином якраз тут це все описують. Невідомо, наскільки реміграційна політика насправді активізує людей виїжджати, враховуючи, що особам, які зараз захищені відповідно до директиви і тимчасового захисту, дозволено їм працювати, і залишається таки ризик, що ця сума 5 тисяч євро може бути недостатнім стимулом для виїзду.
Вірогідність того, що люди скористаються пільгою, а потім знову повернуться назад у Нідерланди і подадуть знову на притулок, вважається невеликою. Більшість людей повинні подати документи на отримання візи, щоб отримати доступ до Нідерландів у своїй вже країні походження. І якщо хтось не відповідає умовам, то ця віза просто не буде видана. Пояснення. Нижче наведено схему ситуації, яка була використана як відправна точка якраз роз'яснення цієї оцінки політики реміграції. Зараз, 19 жовтня, зареєстровано приблизно 6630 громадян третіх країн у BRP. Трьома найпоширенішими країнами походження є Нігерія – 1370 людей, Марокко – 840 та Алжир – 390. Наповненості становить станом на цю дату 96%. На даному етапі незрозуміло, для скількох громадян третіх країн право на проживання буде припинено саме з 4 березня 2023 року. Тому що згідно з частковими прогнозами імміграційної служби ІНДІ, їх приблизно 4 тисячі. Група громадян третіх країн, чиє право на проживання буде припинено 4 березня 2023 року, у будь-якому випадку законно проживають в Нідерландах зараз. Немає зобов'язань виїжджати цим громадянам третіх країн, їх неможливо змусити повернутися до країни походження. Таким чином, що фактично до 4 березня не відбувається по факту саме повернення, а є сама ось ця форма політики реміграції. Нідерландська рада у справах біженців почала пропонувати громадянам третіх країн інформацію про допомогу з повернення, умови отримання притулку в Нідерландах та надання інформації про альтернативні, наприклад, на майбутнє варіанти перебування в Нідерландах в майбутньому. Наприклад, навчання або робота в Нідерландах чи в іншому місці. Я стараюся максимально все до кожної крапочки прочитати, тому вибачте, якщо десь підтуплюю. Отже, політичний контекст. Я його не перекладала, то це пункт 4.1, якщо хочете, повторюю, напишіть мені директ, я вам вишлю якраз повністю цей документ, ви можете собі його прикладати самостійно. Пункт 4.2. Фінансові міркування. Можливо, цей сценарій полягає в тому, що приблизно 2 тисячі осіб із цієї групи, громадян третіх країн, можливо, скористаються цією політикою міграції. Прогнози очікуються саме такі, що 1500 осіб зареєструються вже в цьому році, 22-му, та 500 осіб у 23-му році. Це може означати, що для впровадження цієї політики необхідно зарезервувати 8,5 мільйонів євро. І наведено саме, як вони це рахують. 1500 вони множать на 5 тисяч євро, що цього року буде якраз надано 5 тисяч євро кожній людині. Те, що я вам щойно розповідала, плюс 500 і множить знову на 2 тисячі, в них якраз виходить 8,5 євро. Оскільки не усі, хто зареєстровані в 2022 році, фактично вийдуть у цьому ж році, пропонується такий розподіл фінансових ресурсів, щоб 3 мільйони 750 тисяч євро розділити на 2022 рік і 4 мільйони 750 тисяч євро на 2023 рік. Далі пункт 4.3. Це про юридичні міркування. Особи, на яких поширюється ця політика реміграції, відрізняються від інших прийому, що фінансується державою. Вони мають право на проживання, отже не зобов'язані виїжджати, тобто це вже повторюється знову, хоча немає жодних перешкод для виїзду з точки зору безпеки у їхніх країнах, звідки вони приїхали. У цьому відношенні, звідки вони приїхали, мається на увазі родом, я так розумію. У цьому відношенні їхня ситуація відрізняється від власників статусу, які мають дозвіл на надання притулку. Пункт 4.6. Виконання. Реалізація політики реміграції є складною з огляду на обмежену підготовчу невизначеність щодо розміру групи, яка бажає нею скористатися. Наразі вивчається, як найкраще впоратися з цим впровадженням. Пункт 4.8. Спілкування. Важливо, щоб ця цільова група, якраз громадян третіх країн, була проінформована про політику реміграції вчасно та доступно через різні канали партнерів, щоб ті, хто відповідає умовам, могли оптимально, швидко, тоді, коли їм потрібно, подати заявку. Для цього розробляються базові засоби, які включаються на сторінку, я також додам цю сторінку, взагалі всі посилання в мене під кожним відео, звідки я беру інформацію, завжди ви заходите в опис відео внизу, ви натискаєте, там є галочка, вам відкривається повністю опис відео, і всі посилання, звідки я беру інформацію, це офіційні джерела, прикріплені. Отже, надано тут сайт, який я там пропишу, що там буде вказана цифрова форма заявки в формі PDF,
багатомовна з листівкою, також багатомовною, і інформаційним сценарієм, за яким можуть громадяни таких країн перейти, і ось з цим всім нормально, легко порозумітися. Також зрозуміло, що допоміжна інформаційна кампанія повинна не лише містити інформацію про політику реміграції, але водночас інформувати громадян третіх країн про можливості чи неможливості права на проживання, притулок, навчання, робота в майбутньому. Так? Це буде надалі уточнено відповідно до напрямку, запропонованому у цьому меморандумі. Я старалася для вас прочитати максимально, скажімо так, скорочено, нічого не змінюючи з цього тексту. Надіюся, що ця інформація для вас була корисною. Нагадую ще раз про відео про громадян третіх країн, про інші відео, в принципі, на моєму каналі щодо Нідерландів. Буду записувати відео для вас, яким чином користуватися ОВІ-чіп-картою. Це карта для того, щоб пересуватися громадським транспортом, як її поповнювати. Одним словом, є досить багато планів саме на розвиток інстаграму і ютуб-каналу по інформації для українських біженців в Нідерландах. Стараюся підтримувати українськомовний контент, для чого і вас хочу заохотити, тому переходьте, підтримуйте мої відео, натискайте на дзвіночок, тоді ви будете бачити, коли прийдуть якраз найновіші відео на моєму каналі. Дуже дякую вам за перегляд.